Ну, знаєте, я не знаю, що ж показувати далі. Ми в п'ятий раз вже, і ми ще хочемо пройти це все. Ой, хочеться сидіти і казати всім так. Спіймав удачу за бороду. Ой, тут такий досвід. Все. Ну, це, по-перше, ці відчуття настільки кардинально різні, що коли ти стоїш на сцені і тебе оцінюють, і ти чекаєш цю похвалу, ти весь час чекаєш, що тебе оцінять на 100%. А коли ти сидиш за суддівським столом, по-перше, ти чекаєш, щоб тебе так здивували. І, по-друге, ти маєш таку певну місію, щоб проявити ще правильно, проявити і розказати про цей талант. Не просто там люди деякі, вони навіть можуть не розуміти, наскільки складний той чи інший трюк, так? І ти повинен, по-перше, там дати якусь оцінку, правильну оцінку, гідну оцінку, ту оцінку, яка ніколи не образить учасника, і ще пояснити аудиторії, наскільки це круто. І чому це так? Скільки праці вкладено в це? Так само своїми емоціями просто протранслювати, який вплив робить на тебе той чи інший виступ. Мені здається, що багато скажуть, та що тут такого? Ну ти сидиш у кріслі і просто там хтось виступив і сказав. Ні. Добрати правильні слова, добрати правильний меседж, зробити правильний меседж в тому, щоб і пояснити, наприклад, якщо людина ще там трішечки погано виступила і не допроявила свій талант, тобто немає у неї ще, наприклад, вміння його проявити, він є в неї, але вміння його проявити ще немає. І щоб людину просто не, скажімо так, не зупинити, а навпаки надихнути, щоб ще більше займала, щоб ще більше попрацювала, треба просто так тонко і правильно дати цей коментар, щоб вона ніколи не засмутилась. Ні, не можу сказати, що я якусь колись тримав образу, бо, в принципі, коли судді казали якісь мені коментарі, частіше за все я був згодний з ними, тому що ти так починаєш слухати коментар, все ж таки, думку зі сторони, потім там дивишся на свій виступ, так, 100%, це було так. Можливо, в залі це було по-іншому, але зараз на виступі вони були праві з своїм коментарем. І я там не зміг там зробити того чи іншого, і тому мене поправили. Але все ж таки, частіше за все, я мав гарні коментарі, і тому, мабуть, все ж таки і проходив далі. В принципі, я не боюсь своїх коментарів, тому що мої коментарі завжди обґрунтовані, і я людина та, яка має великий досвід у шоу, і не тільки у шоу. Я розумію, що таке стояти на сцені, я розумію, що таке не просто стояти, виступати на різноманітних просто сценах і в різноманітних жанрах, різноманітних шоу. Тому я розумію, про що я кажу. І якщо у мене є якісь зауваження до учасника, тому вони є обґрунтовані завжди. Якщо б я не вірив і не знав, що моя думка експертна, то, мабуть, я засоромився і не пішов би на кастинг судді «Україна має талант» і, в принципі, не хотів би цього. Я не був би впевнений в собі і в своїх словах навіть зараз, як і кажу вам. Перше, та кількість шоу, в яких я приймав участь, шоу, виступів, спектаклів, різних просто концертів, вона колосальна. І вона колосальна, по-перше, скільки я навчався, скільки я різних викладачів в мене було, це ще коли я там до тих шоу. Потім під час шоу це було «Танцюють всі», я дійшов далеко в першому. Потім було «Танцюють всі», «Повернення героїв», де я переміг. І це теж дає мені
таку впевненість в собі, що я розумів, що я роблю для того, щоб аудиторії сподобатися, щоб вона голосувала за мене. Та кількість шоу, яких я ставив, це ті самі «Україна має талант», майже всі сезони пройдешніх «Україна має талант», я був одним із креативних продюсерів та постановників цього шоу. І ми розуміли, як ми можемо проявити більше таланти там номерами, якими ми ставили. Я був креативним продюсером таких шоу, як «X-Factor», «Голос країни», «Танцюють всі». І в цих всіх шоу я робив максимум і знав, як проявити таланти, як проявити людей, і ці шоу завжди були успішні. І, незважаючи, ще були шоу офлайн, не телевізійні, це «Вартові мрій», де я був в другому і третьому сезоні головним режисером-постановником. В першому сезоні у нас була команда. І в цьому шоу три сезони підряд я був ще й солістом. Тобто, і таким солістом дуже такої яскравої ролі. Потім було шоу «Барон Мюнхгаузен», де я теж був солістом і помічником режисера-постановника. І ці шоу, вони мали величезний успіх. Це не просто якийсь досвід десь там, в якомусь шоу, можливо, в якійсь там закордонній постановці, а це шоу великого масштабу, в яких я приймав участь, і вони реально були успішними. І це не просто мої слова, а це, кажуть, цифри. На ці шоу просто приходили колосальна кількість людей, і у нас колосальна кількість аншлагів була. Були люди, які приходили по 5 разів на одне й те саме шоу, розумієте? Коли просто ми там виходили після шоу, там давали автографи і фотографувалися за аудиторією, яка до нас приходила подивитись, і люди кажуть, ми в 5-й раз вже, і ми ще хочемо прийти. Нам дуже подобається, це найкраще, що ми бачили в своєму житті, тому ти реально отримуєш таку впевненість в тому, що ти робиш. Критика, перша критика, яку я чую, скажімо так, не чую, а я чую її всередині себе. Перша критика – весь час працювати, і в мені живе такий серйозний, сильний перфекціоніст, якому завжди чогось не вистачає, якому завжди треба краще, і ідеальніше, і правильніше. А вже ж я чув багато різної критики, з деякою критикою я був завжди там, ну, погоджувався. А так були вже ж такі критики, які просто критикували тільки від того, що вони не робили такого і не мали такого досвіду, але критика була. І все одно я дослухався до такої критики. І це було на всіх шоу, це було на всіх, скажімо так, і постановках моїх, і участях як артиста. Це було повсюди. Я дослухався весь час і це виправляв. Тому я можу сказати вам, перший сезон «Танцюють всі». Я дійшов в 10-ку. Друга моя спроба, я переміг. Так само у «Танцях зірками». Перші там мої спроби були успішні, але це була не перемога. Третя спроба – перемога. І коли я там починав працювати ще там з, не маючи досвіду, там на «Україна має талант», чи «X-Factor», чи «Танцюють всі», все ж таки навколо мене було дуже багато таких людей, вже досвідчених і професіоналів, які підказували, направляли. І так були постановки, які реально, якими я не можу пишатися 100%, але я все ж таки пишаюсь тим, що в мене цей досвід був, і я розумів, чому вони мені пояснювали, чому вони неправильно зроблені, чому вони там не такі успішні, як інші. Я порівнював, розумів цю критику і приймав її завжди, і весь час хотів зростати і зростав з цим. Моя порада – це завжди слухати своє серце і свої бажання. Навіть якщо вас сильно критикують і кажуть, що вам навіть такі коментарі бувають, що вам не потрібно цим займатися, не слухайте це. Займайтеся і робіть те, що вам в кайф. І тільки велика праця і бажання зробить з вас велику людину. Дивіться, я можу сказати, що
От перший варіант, там, де буде ідея, там, де буде душа, там, де буде думка і там, де буде глибина, вона завжди буде цікавіша. І навіть можна там на щось не звернути увагу, коли ти, ну, на якусь технічну сторону, коли ти емоційно і щиро проявляєш себе на сцені, це найголовніше. Тому що якщо робити суху техніку, тоді, мені здається, тобі на Олімпіаду, а не на сцену і не бути артистом. І це теж добре. Все ж таки, артистом бути – це трішечки інше. Це не тільки про техніку. Це про харизму, це про душу, це про палкий вогонь в очах, це про бажання. Це про емоції і це про силу внутрішню. Тому я ще на собі можу сказати, я ніколи не був найкращим в техніці. Ніколи. Тому що просто природа мене не нагородила там фізичними даними, там стопою гарною, рівними колінами, розвернутими суставами. Я не міг там сідати в шпагати або в щось таке. Я дуже багато працював, я сідав в них, але це мені доставалось такою, знаєте, дуже великою і болісною працею. Тому я завжди був артистом, який більше відчуває і передає. І оце мене виводило вперед і давало мені можливості завоювати більшого інтересу у аудиторії. Я вам скажу так, все ж таки симбіоз. Я бачив дуже багато людей, які багато працювали, але ну, настільки вони невлучно там вибирали те заняття. Це було круто, що вони кайфували від цього, за це великий респект, і вони повинні продовжувати займатися цим в задоволення. Але якщо все ж таки порівнювати і вибирати найталановитішого і найкращого, то завжди перемагає симбіоз, коли є і талант, і дуже велика, висока працьовитість. Тільки тоді там талант без праці він нічого не вартий. І праця все ж таки без цього, скажімо так, як кажуть, поцілунку Бога тебе там чи в ноги, чи в руки, чи в чоло, чи в очі, теж ну, не має сенсу. Треба все ж таки, коли будуєш будинок, треба мати фундамент. І далі вибудовувати все це в свій талант і вставити це в якийсь номер, якусь композицію і проявляти максимум. Слухайте, було там декілька таких учасників, які реально розчулили не тільки мене, а всю суддійську колегію. Я ніколи не думав, що реально можна малюванням викликати такі емоції. Це просто була надзвичайно правильно побудована історія. І видно було, що в цих людях, які там малювали, що воно настільки всередині відгукувалось, і вони так само переживали цей момент, вони так само стояли на сцені і плакали, як і ми. Тому що це не може залишити тебе просто байдужим до такої історії. І ще крутіше, коли вони так ще талановито це все показували і робили своїм талантом. Своїм жанром. Це було реально надзвичайно гарно, надзвичайно чуттєво і сильно. Мені дуже сподобалася дівчинка, яка танцювала. Вона була, вона ще маленька. Але вона була настільки професійна, і її танець був настільки емоційним і наповнений енергією, тому що вона просто пронизувала нас кожним своїм рухом і кожним своїм поглядом. Це не було пусто, це не була просто техніка, ось у мене підпитали. І це була мала дитина, від якої я не очікував такого класного і гарного танцю. Я просто коли робив, я пам'ятаю, як зараз, що я коли робив коментар, я
прям просто так розчулився, що не міг говорити. І на той момент я ще сказав таку фразу, що мені теж зараз було б зручніше і легше розказати те, що я відчуваю танцем. Бо я настільки схопив її, цей її вайб, як зараз модно казати. Я просто був на одній хвилі з нею. Ой, ну складно. Хочеться, чесно кажучи, інколи там хочеться сидіти і казати всім так. Але все ж таки я розумію, що місць у фіналі в нашому, ну, мінімум, їх всього 10. І ми повинні правильно відібрати, правильно проявити, скажімо так, показати країну, таланти нашої країни. І вони повинні будуть, ці учасники, теж не однотипні, а різні, з різних боків проявити талант України. Тому інколи навіть я розумію, що ці там учасники, вони непогані, але все ж таки вони не можуть конкурувати там з тими, яким ми вже сказали так, і вони реально мають шанси пройти в фінал. Тому тут просто треба було так зібратися, дуже-дуже м'яко сказати ні, але просто надихнути на те, щоб вони ще займалися більше і прийшли наступному році. А був один хлопець, який, скажімо так, не хотів сприймати моє ні, в принципі, він весь час щось там мені на противагу він мені щось відповідав, але я навіть, знаєте, сам трішки розгубився, тому що не розумію, як можна, якби, не розуміти, що ти, що з тобою спілкується професіонал і бачить в тобі певні проблеми, ця людина, вона ще й танцювала. І він, йому, мені здається, було все одно, що я казав. Ні, я типа класний і все, а там, ну, до класного танцю ще працювати і працювати. Я йому сказав, молодець, що ти працюєш, класно. І він все ж таки не згоджувався зі мною, він весь час щось мені там казав, ні, це так і потрібно. Це так і потрібно. Ну, добре. Ну, потрібно так потрібно, займайся. Все, ну тоді мене трішечки навіть, я скажу, що прям вибило із колії. Я один раз дав авансом своє так одному колективу танцювальному, великому. Тому що я побачив в них великий потенціал. Вони, в принципі, непогано виступили, але не було такого чогось надзвичайного. Розумієте, такого ефекту вау. Я такого бачив багато і скрізь. Але вони все ж таки прийшли. Інших не було, скажімо так, їм в конкуренти в той день. Я їм пояснив, що їм треба підтягнути і чому моє так авансом, над чим їм ще треба попрацювати для того, щоб наступного разу просто нас не те, що здивувати, а просто розірвати нас на шматки. Так, я ж кажу, що я реально бачив в них потенціал, вони в принципі непогано виступили, але могли набагато краще. Мені здається, що деякі ще приходять учасники, і вони щось приберігають на потім, тому що там ще буде якийсь тур, чи можливість ще себе другий раз проявити. А я вважаю, що треба приходити і по максимуму проявляти себе на цій сцені, а потім думати, коли пройдеш, як себе проявити ще краще. І допрацьовувати ще після того, як ти проявив себе на максимум. А ще був один у нас такий випадок, коли прийшов учасник, якого я знаю. Я багатьох там знав. Це дуже-дуже така, скажімо так, дуже багато було людей, які приходили, і я знав реально їх можливості, їх потенціал, але я дивився на те, як вони зараз на цій сцені ось в цей момент себе проявлять. Якщо круто проявляють, я казав їм так. А оця людина, вона прийшла і вона показала, ну, 20% своїх здібностей. Так, це був непоганий виступ, але я у нього просто запитав, чому ти показав? Ну, тому що ще є там інший тур і можна там себе пройшов показувати далі. І я просто тоді був такий трошки злий навіть. Що, чому ти виходиш? Ти крутий артист. І ти знаєш, що я тут сижу, що я знаю твої можливості. І ти мені даєш трішечки. Чому ти повинен вийти і просто зробити такий виступ, щоб в мене не виникало запитань, що ти маєш бути в фіналі? Тільки так.
Ну, впевненість приходить тільки з досвідом. Все ж таки для того, щоб гарно виступати, треба дуже багато працювати, репетирувати, відточувати свій номер, готуватися заздалегідь. Якщо ти розумієш, що ти не вмієш правильно ставити постановку чи свій номер, ти не можеш так круто його поставити, щоб проявити всі свої таланти, попроси когось, долучи інших людей, більш професійних, більш досвідчених, щоб вони допомогли тобі зробити цей виступ, ну, найкращим. Шукай варіанти, завжди шукати варіанти, зробити свій виступ сильнішим. І по максимуму бути треба щирим на сцені. І розуміти, про що ти виступаєш, і що ти транслюєш, що ти показуєш. Не тільки там трюки і або хореографію, або спів гарний. Все ж таки треба розуміти, що ми артисти, що ми такі транслятори емоцій. І ми, якщо для того, щоб викликати емоцію у глядача, треба її викликати у себе. Від себе віддати глядачу. Тільки так воно працює, по-іншому ніколи. Я не знаю таких людей, яким давалось все так от, як то кажуть, на тарілочці, да? Просто із-за того, що він талановитий. Частіше, можливо, це там воно давалось, там якась перша лінія ще в якомусь колективі дитячому. От від того, що він там просто у нього там рівніші ножки і там м'язи якісь м'якші. Але потім всі працюють теж над тим, щоб вдосконалювати себе, і наступають на п'яти, і потім вже ти дивишся комусь в потилицю. Тільки праця тебе робить кращим. Слухайте, ну я вже багато працював, і якщо буду працювати, я можу сказати, що я дуже вимогливий. І навіть із-за цього я не працюю зі своєю дружиною. Я не хочу, скажімо так, я дуже сильно така людина, яка в роботі все ж таки добивається того, чого хочу. Я можу навіть надавити на людину, якщо вона щось не додає мені. Тобто в роботі я такий, ну, перфекціоніст. Я маю такі високі стандарти, я дуже вимогливий під час роботи. Тому можете навіть запитати у Ксенії Мішини, скільки я на неї кричав, скільки я її заставляв і просто вимагав від неї, щоб вона працювала. Та у всіх моїх партнерок були такі моменти, коли мені казали, що «та я на сцені зроблю». Це на мене ніколи не працювало. Ні, якщо ти не зробиш в тренувальному залі, то ти не зробиш на сцені. Це треба все від початку до кінця весь час пропрацювати і знати, де які моменти можуть виникнути заздалегідь. Я не знаю, я не можу сказати, що я найсуворіший, бо інколи деякі учасники все ж таки в мені викликають такого м'якого. Особливо діти просто. Я не знаю, як можна там дітям, наприклад, суворо щось казати. Їх можна пожурити, але все ж таки ця критика має бути настільки цікавою і ігровою, мені теж здається. Тому просто суворо журити дітей я не можу. Я не можу, і чомусь мені здається, що в нас не було найсуворішого судді, тому що кожен момент міг хтось суворо до чогось віднестись, до якоїсь там певної деталі, а міг навпаки з кимось хтось посперечатись. Ой, тут такий досвід. Після першого сезону, після першого мого шоу, я думав, що все це все. Ой, спіймав удачу за бороду і все. Зараз піде інше життя. Ні. Впізнаваність – клас. Дуже добре, що тебе впізнають. І це для тебе такий момент, який ти можеш використовувати для того, щоб ще більше працювати і більше проявляти свій талант. Тільки так. А сидіти і чекати якісь аплодисменти від того, що ти нічого не робиш, і застрягати в минулому, що ти колись щось зробив – це не варіант.
Варіант все ж таки розвиватися і продвигати, і робити щось нове, якісь нові досягнення мати. І тільки так весь час поступово, сходинка за сходинкою, йти вперед. Тому що це, знаєте, як на такому ескалаторі. Ти можеш йти по сходинкам проти руху. І ти будеш підніматися, поки ти будеш рухатись. Якщо ти зупинишся, ти спустишся на низ. Тільки так. Тому сама та впізнаваність, вона, її треба весь час підкріплювати. Її треба підгодовувати і підготовувати своїм талантом і своєю працею. Було таке, що все, я думав, що там на вулиці кожен другий мене впізнає, а потім через декілька місяців забули. А можливо, і не забули, але вже так не реагують. І так оце було такими хвилями після там кожного шоу. Тому спочатку я там на це реагував, вау, класно, класно тебе впізнають. І там по цей день мені теж приємно. Але я вже так на це не реагую. І це мене, скажімо так, не тішить моє самолюбство, скажімо так. Моє самолюбство тішить, коли я все ж таки чогось добиваюсь і роблю якусь гарну працю, там гарний класний номер, і, або там перемогу якусь здобуваю, або якось по кар'єрі рухаюсь. Це мені більш подобається, ніж просто якісь, скажімо так, компліменти на вулиці за те, що колись я там десь танцював. Так, це приємно, але я дивлюсь тільки вперед. По-перше, я можу сказати 100%, що це дуже класний досвід. Досвід такої сцени. І саме досвід нас загартовує і нас навчає бути кращим артистом. Це саме сцена, досвід сцени. Ще це така крута можливість надихнути Україну, українців, показати себе, що ми, українці, настільки сильні, круті в різних жанрах, і що на такій арені представити себе. Україна має талант, дивляться ж не тільки українці, а в принципі весь світ. І проявляти себе не тільки в шоу світових рівнів, там, в UCLA чи десь, а у нас, в Україні, в нашому телевізійному шоу, через цю сцену протранслювати свій талант, мати можливість, мати критику від людей, які вже досягли великого якогось рівня в професійному плані, мати якусь наставу від них. Це дуже круто. Теж я вважаю. Було дуже багато різних ситуацій, історій, коли люди реально приходили і показували, хотіли проявити себе, щоб доказати собі і, там, наприклад, своїм родичам, що вони варті, що вони займаються тою правильною справою, що це там не якісь, не скажімо так, дригання ногами, щось таке несерйозне, що це все ж таки велика і серйозна справа бути артистом, що це дуже відповідально і це дуже поважно. І коли я знаю дуже багато таких ситуацій, коли там батьки бачать своїх дітей на сцені, коли вони показують там дуже круті виступи, талановиті виступи, то батьки починають більше підтримувати дитину, наприклад, в тому, що вона вибрала там цю професію. У мене такого не було, тому що там мої батьки завжди підтримували мене і дякую їм за це. Але все ж таки різних ситуацій було дуже багато. З задоволенням запрошую вас 23 жовтня о 19:00 разом з нами, з суддями «Україна має талант» вибрати найталановитішого учасника країни.